Це будинок у Хмельницькому мікрорайоні «Виставка». Саме тут, розповідає Ольга, безпритульні собаки напали на її 6-річного сина. Трапилось буквально за декілька метрів від нашого під'їзду. Я розвернулася відкривати двері, дитина стояла позаду мене, і одна з цих собак підбігла і вкусила мою дитину, і решта собак теж підбігли, його оточили. Від початку року за медичною допомогою в результаті укусу пса до Хмельницького міського травматологічного центру звернулися 89 осіб, каже його завідувач Руслан Колєсніков. Половині з них призначили щеплення від сказу. Лікар запевняє, в обласному центрі нині таких вакцин вистачає. Каже, щеплення у закладі безкоштовне, бо сироватка закуплена за кошт міського бюджету. Визначається або рабіолог, або травматолог, черговий травматолог. Визначається в залежності від категорії і в залежності тоді призначається або антирабічне щеплення, комбіноване або не комбіноване. Комбіноване лікування – це сюди відноситься гамоглобулін, тому це використовується. Ну, кількість його введення розраховується в залежності від маси тіла людини. Щеплення тепер отримує і 6-річний син Ольги. Вона вважає, що цього можна було б уникнути, якби у Хмельницькому функціонував спеціальний притулок для чотирилапих безхатьків. Минулоріч на його створення виділили ділянку у 7 гектарів та замовили проектно-кошторисну документацію, розповідає начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Цього року бюджетом міста передбачені кошти 4 мільйони гривень на початок будівельних робіт з будівництва притулку. Ми сподіваємося, що наступного року ті роботи по будівництву притулку на вулиці Заводській будуть завершені. А доки в обласному центрі не побудований притулок, міські комунальники можуть тільки відловлювати безпритульних тварин та проводити стерилізацію, каже Василь Новачок. Та за 2 тижні знову відпускають їх на волю. Сезонну агресію проявляють нестерилізовані тварини, пояснює ветеринар Євген Гадзира. Нестерилізовані тварини можуть проявляти от таку сезонну підвищення агресивності в зв'язку із їхнім періодом розмноження. Тобто вони, такі собаки, гуртуються у великі зграї, так звані собачі весілля. Ці тварини в збудженому стані знаходяться і вони проявляють підвищену агресивність до людей. За словами ветеринара Євгена Гадзири, пік агресії у тварин припадає на квітень-травень. Тетяна Присикар, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.